Так, в минулому відео ми зробили отакий осет і покрасили його Vertex Point'ом. Але іноді потрібна реальна текстура замість Vertex Point'а для ігрових двигунів. Ну, в залежності від проекту. Тому я зараз покажу, як зробити з Vertex Point'у текстурний атлас. І так. І так, ось наш проект. Ще в минулому відео я зробив череп. Щоб зробити текстуру, треба підготовити для текстури підготовити геометрію. Жму Shift O, Mesh Plane. Роблю 2 метри, щоб було зрозуміло. От оце текстура, ми на ній зробимо текстурний атлас. Так, для початку нам треба порахувати, скільки у нас буде тут текстур. Так, щоб було зручніше, треба переключити в режим Flat і в режим Атрибути. Так, Cavity навіть виключимо. І так, у нас тут є два типи текстур, градієнти і чисті кольори. Чисті кольори – це в основному зверху, там бліки, а градієнти – це от знизу доверху затемнення. І так, рахуємо градієнти. Оранжевий градієнт – раз, жовтий – два, тоді тут сиреневий не градієнт, ну, повинен бути три. Ось у темно-сиреневий 4, і ось ще стінка 5. Оця стінка відрізняється, чого? Тому що якщо включити режим з тінями, підібрав такий градієнт, що воно з тінями зливається з цим, а так він чуть-чуть відрізняється. Хоча якщо в режимі flat, буде, це залежить від двигуна. Якщо в режимі flat, в принципі, воно ж не буде тут тіней. І так, я нарахував 5 градієнтів. Кольорів. Раз, темний синій. Два, середній. Три, чотири, жовтий. П'ять, блік. Шість. Тобто кольорів більше. Значить, ми робимо, не, робимо заділ з запасом. Тобто, у нас 5, додамо 6 поділок. Так, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 6 градієнтів зробимо, ну, з запасом. І по висоті, щоб було квадратно, 6 на 6 розіб'ємо. Так. Чому так поясню пізніше. Так, давай я підніму його вверх, бо щось внизу в мене вийшло. Так, тепер нам треба включити панель. Перейти в режим Ctrl-Tab, в режим Vertex Point. Появилася у мене панель плагіна Vertex Color Manager. І тепер ми можемо брати в режимі flat просто піпеткою кольори. І так, градієнт 1. Беремо градієнт, беремо з діжки, наприклад. Перший градієнт, це буде сама нижня, саме темне. Другий градієнт, це буде верх, де саме світле. Так. На палітрі. Жмемо редагування. Відділяємо полігон. Отут включаємо маску. Щоб маски у нас виділися. А, і ще що забувся. Так,
треба призначити новий матеріал, назвемо палітра, атлас. І ми повинні, щоб на ньому відображались кольори вертексів, треба включити замість кольору кольор атрибути. Так, і що ж тепер? Тепер у нас виділений на цей квадрат. І в нас однотонний колір, це оранжевий верх кришки, без градієнта. Ось він колір в мене збережений. Fill color нажимаю. Все. Тобто зверху це одна клітинка буде, одна клітинка, один колір. Далі, що робимо з градієнтом? З градієнтом виділяємо цілу полоску. Зараз розкажу чому. І полоска йде, наприклад, до цього світлого, до темного градієнту. Так виділяємо і отак. Ой. Це я ступив. Треба натиснути лінійний градієнт ось внизу, або нажати кнопку V і вибрати тут лінійний градієнт. Натискаю тут і тягну вниз і на нижній вертекс. І лінійний градієнт від світлого до темного. Так, якщо маску виключити, от воно зверху наче злилося. Ну, верх, клітинка верх, це чистий колір, а знизу йде градієнт. Це дуже зручно. Чому на чистий колір одна клітинка, а на градієнт цілих раз, два, три, чотири, п'ять клітинок? Тому що, якщо, наприклад, у нас текстура 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо у нас текстуру для оптимізації уменшить 6 на 6 пікселів, то чистий градієнт можна отримати з одного пікселя. Чистий колір. А градієнт з одного пікселя не отримаєш. Градієнт буде складатися із 1, 2, 3, 4, 5, із 5 пікселів. Тобто в ширину градієнт можна стиснути хоч до 1 пікселя, а по висоту чим довше, тим буде він плавніший, не буде ступінчатий градієнт малюватися. Тому під градієнт таке велике поле виділяється, такий великий тексель це називається. І так, робимо інші градієнти. Ще в нас є градієнт тіні. Так, це у нас Vertex Point. А, це ж у нас не той вибраний. Ладно. Переходимо Ctrl-T об'єкт моди. Вибираємо другий об'єкт. Ctrl-T Vertex Point. Хоча не обов'язково. Я щось затупив. Ctrl-T. Я ж мог піпеткою взяти і не переходячи. Незручно тут вибирати об'єкти. В Vertex Pointer незручно вибирати об'єкти. Треба в об'єкт моди переходити. Vertex Pointer. Тому що кість включена і якби якусь кнопку назначити, що деактувати кість і Select активувати. Тобто не кість. А, ось у Select можна, так? Да? Все одно не працює. Отут клітинки працюють, а якщо цей виключити? Ні-а. Це Select працює тільки для виділених кістів. Тобто незручний режим. Ну да ладно, не суть. Це в нас режим. Нам треба отримати наступні кольори. І так, наступний кольор це градієнт оцей повинен бути. Ну у нас тут однотонний, ну ми зробимо градієнт. І так, у нас, наприклад, самий яркий колір буде верх.
А другий колір же ж буде цей самий. Тільки ми затінимо його. Це буде градієнт для цієї жижі. Або навіть візьмемо сюди, ось у нас колір оцей є. Так. Фон. Щоб він переходив у колір води. Тобто низ у колір води переходив. Логічно. Так. Переходимо тут. Вибираємо одиночну плитку. Одиночну плитку. І жмемо Fill Color. Тепер виділяємо оці всі плитки. І жмемо V. Лінійний градієнт і заливаємо. Так. Другий градієнт готовий. Тепер у нас залишився ще один градієнт. Темний. Так, беремо пипеткою саме темну частину. А для другого кольору беремо пипеткою. От тут десь я бачив. Саму світлу частину. Так, тут чистого кольору нема, тому просто виділяємо ці градієнти. В. Лінійний градієнт. Залили. Темно до світла. Так. А ні, чого ж нема? Ось у нас сплошний чорний колір оцей. От я його візьму. І оцей колір. Оце буде філ. Однотонний колір оцієї клітинки. Так. Абсолютно чорний. Тепер у нас ще один градієнт залишився. Беремо тут нижній самий світлий. І тут верхній. Самий темний. Це я піпеткою беру в режимі флет. В режимі флет, щоб без додаткових тіней і цих. І так. Виділяємо тут. В. Лінійний градієнт. Так, зробили. Що нам тепер не вистачає? А, стоп, ще ж жовтий колір треба. Ще ж жовтий градієнт. Так, до сірого градієнта. Який я колір ще не брав? Колір бліка. От візьмемо, тут у нас ось пусте місто. От у нас є колір бліка ось і ось. Візьмемо колір бліка піпеткою. І колір бліка збережемо в оцю штучку Fill Color. Так. Далі, жовтий градієнт. Ну, жовтий градієнт просто ось на кришці самий світлий, і це ж колір бліка, а самий темний отут десь знизу. Виділяємо верхню клітинку. Fill Color, це жовтий буде однотонний колір бліка. Виділяємо ці клітинки. В. Лінійний градієнт. І.
Зафарбували. Так, що в нас залишилося? У нас залишився зелений колір. Колір води я зберіг. Ні, колір, оцей колір води я не зберіг ще. Так. Давай. Колір води. Fill color. Сюди. Зелений колір. Беремо піпеткою яркий. Fill color. Сюди. Оце ось колір, зелений колір тіні. Беремо піпеткою. Fill color. І ось ще середній колір зелений такий. Беремо піпеткою. Fill color. Так, значить нічого не забув. О, ще ось є колір тіні такий, ось оранжевий. Беремо. Це типа Ambient Occlusion, типа в тіні. Хоча його можна градієнтом, ну. На всякий випадок у нас два пустих місця є, просто додавлю fill color. Щоб було. Так, все. Тепер можна Ctrl-Tab і виходити в Object Mode. От у нас вийшла така палітра. Тепер нам її треба запекти. В полігонах цього від початку створюється увірозгортка, тому її розгортати не треба. Перевходимо в шейдінг. Shift-A. Текстура. Текстура, імідж, текстура. Створюємо нову. 1024, поки, якщо в гру буде йти, там буде, наприклад, текстура там 512 або навіть 128, ну, і легше тоді зменшити, чим збільшити. Зараз зроблю просто стандартну 1024, окей. Создало воно бланк, ну він розовий, бо пустий. Тепер нам треба текстуру запекти, треба перейти в режим цикл і вкладку Bake. Вкладки Bake вибираємо Diffuse. Виключаємо Direct, Indirect світло, щоб тільки колір був. Так. Вибираємо оцю неприєднану текстуру. І жмемо Bake. Не вибраний селектик. А, оцеї галочки не треба, це я в минулому відео записував з кейджем, як запікати. З одної текстури на другу, ми з одного об'єкта запікали текстуру другу. Тут у нас об'єкт один і сам на себе запіка текстуру, тому нам оце селектик не треба. Просто color і diffuse. Так, нажимаю bake. Так, от у нас запеклася текстура. Тепер тут нажимаємо Image, Save As. І сохраним, напишемо Atlas. Save As. Так, от у нас текстура збереглася. Та що ж я зберегла. Тепер перетягуємо її в Blender. Вона автоматом підключилася. І підключаємо її замість колор атрибута. Заходимо в основну сцену. Я ж не той матеріал підключив. Треба вибрати оцей матеріал, що, як він називається, матеріал об'єкта нашого в шейдінг. Ось. Тут у нас складний матеріал.
і в нас ось колір атрибута, а ми повинні замість кольору атрибути підключити текстуру. Так, втягуємо текстуру сюди, так само, і замість кольору атрибути підключаємо. Це ж схема, тут ще деколка підключена, ми її не прибираємо, а цю текстуру підключаємо. Так, тут repeat не треба, тут кліп і все. В предметів немає розгортки, тому вони всі чорні. Зараз ми це будемо виправляти. Так. І так. Ось в режимі текстур чорні, ось тільки тут наклалося. Так, що нам тепер треба? Нам тепер треба розподіляти UV розгортки. Так, включимо UV Editing. Отут, щоб кольори бачити, включу. Включу текстури. Так. Ну давай з простого почнемо. Ctrl-L. Виділю нижній фон. Ні, не все. Виділю оці дві бочини. Жмемо U Unwrap. Ось воно десь збоку. Надо у проект from view, щоб вони розгорнулися, от вони, і перетягуємо їх на темно-зелене. Зменшуємо G. Що це в нас? А, стоп. Отут треба поки відключити, це тут же ж UV розгортка тепер накладується на цю, треба буде шейдер переробити, зразу показую цю текстуру, поки відключу декольку. Так, UV Editing співпадає. Тепер оцю ставимо рівно камеру у проєкт UV, тобто як камера бачить, так і проєцирує. G. І де в нас тут середній колір, не темний, оце середній колір. Зменшуємо. Так. А все інше. Всі інші колір, це буде світлий. Так. Оце у проєкт View зменшуємо G і на світло-зелений колір. Так, і ще оцю виділяємо тінь під бочкою. Ставимо рівно. У проєкт View зменшуємо G і на темний колір. Так. Що далі? Давай далі однотипні кольори ці поберемо. Так. От у нас оце жовтий, жовтим бліком. І оце жовтим неградієнтом повинно бути, да? У проєкт View зменшуємо G і на однотонний колір.
Оце бліки жовті у нас. Так. Вийшло. Ага. Так, давай пол ми зафарбуємо, щоб воно чорним не блистіло. У Project View S G. Оце пол. Так. Пол. Тепер давай бочку оранжевим пофарбуємо. Це в нас оце, оце, оце. І... Так. Тут це буде в нас градієнт, тому треба ставити рівно, щоб градієнт рівно був. У проєкт View. От, і тепер ми повинні оцей градієнт помістити сюди, G сюди, і розтягнути його, щоб він був по висоті. Тобто S збільшуємо, G по висоті градієнта. Щоб він захоплював весь свій потрібний градієнт. Щоб точніше регулювати, от ставлю вугол до курсора і отут ставлю від 2D курсора. І тепер S він збільшиться десь від 2D курсора, і я бачу, сюди збільшиться. А по ширині, щоб містилося, S, X. По ширині міщення. Все, бочка стала градієнтом. Це тут здається більше. Ой, зараз собаку вийде. Собаки приспічило саме коли йде запис, як завжди. Так, тепер нам треба ще верх. Верх бочки. Оцей однотонний повинен бути. Пишемо у Project From View. S просто зменшуємо, G, і оце він вверх, по-моєму, однотонний. Так. Тепер треба вибрати нам жовтий градієнт. Жовтий градієнт у нас це оці бочини. Бочини, оця бочина, оця бочина. Оце бочина, жовтий градієнт. Ставимо так, як він іде, у Unwrap View. Так, тепер G ставимо в кут, по нижньому куту. S збільшуємо до... Ну, ось поки, щоб оцей кут, ось і цей кут до градієнта вперся. Тепер S по ширині по X зменшуємо. Він вліз в полоску. І тепер цю полоску G переміщаємо на жовту текстуру. Все, в нас полоски оці градієнтом пофарбовані. Так. Але навіть щоб виділити, отут нижній є цей кут. Ми можемо виділити. І зробити у Project From View. Зменшити. І на однотонний колір найярчий помістити, щоб це був типу блік.
Так. Отут я ось пропустив ще. Низ, тінь. Ну низ. Низ це типу. Проект from view. Оранжева тінь, це ми ось зробили текстурку. Так. І так само отут ось у нас типа Ambient Occlusion з боку так у Project from View. Зменшуємо G на тінь. А оцю пробочку отут теж градієнтом робимо. Ставимо отак, щоб градієнтом у Project View, щоб по градієнту. І десь потягнемо підверх градієнта. І трохи її трохи її збільшимо, щоб вона по градієнту було. І S по X зменшимо. Отак. Так, щоб подивитися без оцих сіток, треба отут вибрати відключити оверлеї. І тепер, коли я рухаю по текстурі, я бачу, який буде кольор у нього. От, наприклад, темніший, світліший. Ну, от такої яркості. Бо це ж пряме світло падає, а тут не світло падає. Так, діжку пофарбували. Так, ну давай і цю діжку пофарбуємо, то що. А ні, хоча ми можемо цю пофарбувати. Так, включити треба оверлей. Ctrl-L. Виділив усю діжку. Ctrl-L виділяє. Ставлю піко так, як іде градієнт. У Project from View. І знову ж G. Ставлю, щоб один кут був в кут. S збільшую до по ширині градієнта, SX, по ширині вписую полоску. Тепер переміщаю на G, переміщаю на оцю темну полоску градієнта. І тут у нас от уже текстуру видно. І те саме робимо з оцією другою діжкою. Стоп, я переключився не туди. Оверлей треба включити. Так. Другу діжку обираю, Ctrl-L, вибрав все. Друга діжка теж треба отак, так як іде градієнт по ходу боком. У проєкту U. Те, що вона отак боком, не важна. Градієнт зверху вниз, тому G. Сюди. Збільшуємо по ширині градієнта. SX. SX ще не хватило. І так, націлюємо, де в нас бочка, оверлей виключимо. І от G. Тобто тут іде градієнт зверху темніше, знизу світліше, щоб імітувати типу тінь. А коли тінь буде ще движка, ну, ефект додасться і буде класно. Так, основну масу ми зробили. Давай ще внутрішню сторону. Так. Самі крупні деталі. Так, клікаю, виділяю внутрішню сторону всіх деталей. Знов ставлю так. У Project from View. G ставлю в кут. Ну, не важливо, що кут просто від курсора, вона вже стоїть від курсора, і тому, коли є S, Y, воно вверх збільшується від курсора. Тепер SX. До курсу так легше редагувати. Перетягуємо на свій градієнт. По ширині не важно, можна SX ще зменшити.
По висоті головне, щоб було розтягнуто по всьому градієнту, щоб він градієнт був вірний. Це ж зараз колір не той, бо тут вже ж накладується оцей от справжній колір, зараз нормальний. Єдине, що мені здається, градієнт зараз перевернутий, отут я запік його перевернутим, тому ми у вішку повинні виключити тут Median Point і R180. Перевернув у вішку і тепер от зверху темне, знизу світле, правильно пішло все. Так, давай же запечемо цю бочку. Чи я їх окремо зробив бочки, тому що це боком лежить і тут градієнт іде в поперек, тут в длину, а тут в поперек. Так, ну давай виділимо оці всі. І отут тепер буде теж градієнт. І ззаді повинен бути градієнт. Так. Тінь не впевнений, чи повинна бути. Зробимо градієнт. Типу спереді тут сонце, тут ще треба учитувати, звідки сонце. В нас тут по сцені сонце нібито з цього. Тому ця сторона повинна світліша, а задня сторона повинна темніша. З цього розрахунку ми зафарбуємо. Так, тепер ставимо позицію як перпендикулярно градієнту у Project Room View. Ставимо куток. Включити заново ж надав тут від курсора. S, Y вверх, збільшуємо до опора. SX звужуємо і тепер G. О, це ж це і є градієнт, правильно. Так, готово. Тут треба уточнити ще. Я хотів глянути кришка, яким кольором у мене, бо я забув. Кришка ось таким кольором. Нормально. Так, йдемо в вішку. Значить кришку теж. Що тут іще в мене? А це все жовте. Ну, можна підглядати. І оці ж патюки ще треба зробити. Так. Так. Отже, кришку, виділяємо кришку. Ctrl+. От кришка. У Project From View. Кришку ми SZ вверх розтягнемо. G SX. SX. Тепер треба оверлей виключити і глянути, як її, от щоб вона не зливалася, наприклад. От якщо вверх, вона буде виділятися, а вона повинна злитися з тоном. От як злилась з тоном, значить вона на правильному градієнті, бо вона на цьому місці. От як нижче, темніше. От вона отут повинна бути десь. Так. Тому що злилася. Хоча оця бочинку я б зробив темнішу, бо вона типу в тіні. Ще оверлей включу. Оцю бочинку. Виділив окремо. І тепер от окремо її нижче. Трохи опустю нижче по градієнту і вона стане візуально темніша. Так. Давай, це щоб глаза не рябило. Оці виділимо. Жовті форми. Так. Так.
Так. Знову ставлю у проект from view. G. S по Y збільшуємо по всьому градієнту. S по X звужуємо, щоб писалось лінія. G переміщаємо на жовтий колір. От жовтий градієнтом запитується. Мені здається, отут внутрішня частина треба, ага, да, рижа. Оцю частину треба виділити. От вона окрема. І перемістити на оцей градієнт і чуть-чуть навіть нижче. Так. З цим все. Що в нас ще залишилося? Ця окантовка залишилася. І в принципі... А, патюки оці ж ще. Да. Ну давай окантовка. Так, окантовка. Оце одна, друга. І все. У проект from view. Я щось не все вибрав, чи що, я не поняв. S. То так вийшло. Так. G. S. Окантовка це... сама чорна. Це вона осю. Мені здається, воно. Да? А оцей бортик, так, включаю верлей, виділяю у проект from view, S. G на однотонний блік, типу. Так, а, і оцей запит. Проект from view, S, G на однотонний блік. Так, це зробили сцена. Що залишилося? А, залишилися вже ці шпатюки. Ці патюки, щоб виділити, я їх не помню, де вони, мені треба включити атрибути. Оце атрибути, коли включаю, це включається кольора вертексів, а коли включаю текстура, включається текстура, то що я наклав. От флот ми включимо, наприклад. От атрибути текстури. І можна порівнювати, переключаючи, чи правильно я наклав текстури, от які були. От десь там колір відрізняється, десь там тінь по-другому падає. Ось атрибутами було темніше, текстурами світліше. Ну, це можливо за те, що тут треба, може, текстура движком чуть-чуть по-іншому обробляється, і може колір трохи відрізнятися. Це можна вже в Photoshop загнати текстуру і контрастність навести, щоб, ну, збільшити контраст, щоб воно було ріжчий градієнт. Перевага текстури, що її можна в фотошопі хоч повністю міняти кольори. І так. Включаємо атрибути. І треба нам зробити оці патюки. Так. Ці патюки. І патюки краще виділити усі, тому що вони ляжуть усі на один градієнт. Так. Щоб швидше. Thank you.
Так, собака тепер проситься в хату. Ні, тепер жде, поки віддя не допишу. І так, наче все виділив, і навіть я б виділив би ще й оце. Бо тоді ось не домалював. Не домалював. Ух. Все лишнє виділив так. Ну хай буде. Так, виділив. Ставлю рівно, це важливо, так. У. Рівно ставлю, мишка як крутю і зажимаю Alt. І воно тоді прилипає до кутів. От рівно. Чик. Ну або можна тут ставити по осі. У Project From View. І тепер ми перемкнемось, щоб бачити на текстуру. І оверлей виключимо. І по текстурі тепер ми введемо G. Ось нижня текстура тут. S. Y розтягуємо до верха. S. X стягуємо в одну полоску. А тепер G. Оце вона, ось ця текстура, здається мені. Ось у. І все, і градієнт на всі наклався. Одночасно, що чудово. Єдине, що нам треба тепер, отут ось зверху блік, я пам'ятаю, був його окремо, отут нема, здається, бо до сонця ця сторона, його окремо у Project From View і окремо його на оцей блік перетягуємо. І отут, оце вроді би до сонячної сторони виділили ось. Ми його просто вверх по градієнту піднімемо, щоб воно було світліше трошки. Тепер як оверлей включимо, воно трошки вибиватиметься. Так. Тепер ми можемо проконтролювати, чи все ми вірно зробили. Атрибути float. Так, да, кольори пофарбовані. Переходимо в Layout. Переключаємо в текстуру. І, в принципі, ось отака фігня в нас виходить. З тінями, ось включив вже ж тепер не це ж плоский, от з тінями, от уже. Це тепер оброблено все текстурою. Так. Що в нас тут з шейдингом? От тепер, якщо я включу, наприклад, ось у нас є два варіанти. Через колір, ось покрас, і ось інший варіант через текстуру. Дивлячись, для яких двигунів. Що робити з цими деколями? Деколі тепер оці накласти важче. Чому? Тому що на колір вони накладалися без використання UV. Тобто під ці деколі UV-шка бралася з етіми. От зараз включу. А, я ж UV поміняв. Тут можна використовувати другу UV, ну дві UV. Ну це тема окремого відео. Як використовувати дві UV. А зараз просто можна зробити декалі, зазвичай як робляться. Робиться отак.
Виділяється зона. Зараз переключу. Виділяється зона дедеколі. Отут, наприклад. Shift D копіюється, P відокремлюється. І отут, наприклад. Shift D копіюється, P відокремлюється. І тепер на цю зону можна зробити окремий матеріал з деколями. Так. От у нього Ctrl-G, я зараз зліплю їх. Цей матеріал виділяємо. Робимо новий матеріал. Переходимо в UV-розгортку. Так, overlay. І оце ж розгортка цих деколей є. Уже, ну, нам треба у unwrap. І все, ці деколі розгорнулися. Чого вони в мене різного розміру? А ну, UV. Average Island Scale. Дивно, що вони різного розміру. Ну, не страшно, ми можемо їх отак скласти. Тут десь є. Ctrl-L, так проще. G. Бо мені здається, вони повинні бути S, Y приблизно одинакового розміру. Все. Склав так простіше ними буде регулювати. Тепер створимо їм окремий матеріал. Light. Чи я вже створив його, да? Красний поки. А ну, да. І тепер в шейдінг. Оцей матеріал один. Копіруємо цей череп. Ctrl-C. Переходимо сюди. Ctrl-V. І тут колір в колір. Альфу в альфу. Так, тепер переходимо в UV Editor і, по-перше, треба, так, виключаємо курсор, тобто включаємо Medial Point, R180 перевертаємо, щоб правильно було, і тепер масштабом треба погратися, щоб череп ліг правильно. S. Щоб череп ліг правильно. Так. Череп ліг. Тепер у нас ще одна проблема. У нас проблема, а чорний фон оцей не прибрався. Тому що я зробив новий матеріал. І от тут не включив йому прозорість. Для цього мені треба перемкнутися на Eevee. Оце так, не знаю, що так зроблено. Бо в циклес нема цієї настройки. І отут Blend Mode включити Alpha Clip. Ну. Що у мене за глюк?
Це ж той матеріал. Альфа-кліп. Фух. Якось зараз спробуємо. Альфа включу. Ну, альфа ось руба. Альфа колір не руба. Дивно. Що тут у мене? Тут ще якась фігня. Типу. Це чорне може бути за те, що текстура. О. Ctrl-L виділю. Alt-S трохи текстуру треба підняти, бо вона склалися два шара дуже ряд, дуже поряд на попередні ось. І воно такий ефект, типу чорний, це такий глюк. Просто треба нажати Alt-S і по-нормальні трохи підняти. Все, і все виправилося. Так. Деколі тепер готові. Тепер їх треба трохи оптимізувати. От, наприклад, у нас оці лупи не потрібні. Ті, що раніше були.